Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні хочу розповісти трошки про таку примітивну електрику, навіть не електроніку, а електрику. Є самі дешеві комплекти внесення РКД. До них ми розробили примітивну таку систему управління. З чого вона складається, ми хочемо поговорити. У нас йде пульт, який встановлюється в кабіні, так званий регулятор обертів електронасоса. Тут є регулятор, є кнопка увімкнення-виключення електронасоса. До нього цього пульта, цей пульт весь на герметичних з'єднаннях, Delphi, йде до акумулятора 12-вольтового, тобто на клеми надівається тут запобіжник 20-амперний. Цього кабеля у нас 6 метрів йде в комплекті. Далі йде до електронасоса 6 метрів кабель від пульта. Далі все це йде на... Тут стоїть реле, кому там цікаво і що так далі. Ну і розпайка йде в цій коробці. Далі це все йде на насос Ремко 20 літрів за хвилину, 12 вольт, 19 ампер. І на кінцевий вимикач. Для чого це все зроблено? Для того, щоб коли у нас, наприклад, ми можемо поставити кінцевий вимикач або на навісці, або на агрегаті на колесі чи на гідроциліндрі, да, будь-де, де є рухомі деталі, які при опусканні, підніманні рухаються. Наприклад, агрегат заїжджає в гін і нажимається кінцевий вимикач, і насос починає працювати. Агрегат виїжджає з гону, відпускається кінцевий вимикач, і агрегат не працює. Або навпаки, це вже залежить, як ви там встановите кінцевий вимикач. По кабелях по довжині всі по 6 метрів, то 6, 6, 6. Таким методом ми дуже легко, там примітивно, але дуже легко регулюємо норми, тобто більше-менше за допомогою регулятора. Це те саме, що на старих оприскувачах, які з механічною, як тиском регулюються, це те саме. Тільки тут функцію виконує не тиск, а насос. Збільшуючи оберти, ми збільшуємо тиск. Зменшуючи оберти, ми зменшуємо тиск. Все відповідно. Така дуже проста система, але все надійно, все протестовано. Це наше виробництво. Кабеля ми використовуємо не українського виробництва, ми тільки німецькі кабеля використовуємо. У нас є станок для їхньої обрізки і зачистки. Тільки якісні комплектуючі. По електроніці тут реле бошовське стоїть. Ну, там доволі все примітивно, і не так примітивно, як може бути. Ось такий комплект. Кому цікаво, звертайтесь, будемо раді допомогти. На все добре.